Я постійно шукала відповіді на свої запитання і знайшла їх у книгах. Я активно шукала роботу, і тепер я – частинка творчого колективу. Працювати на радіо – значить бути цікавою для тисяч людей. Світлана дуже допитлива, а це чудова риса для журналіста. Її впізнають за голосом, авторським стилем. Вона пише про життя без прикрас і дуже тонко відчуває своїх слухачів. Працювати і бути собою – це легко і неймовірно цікаво. Право на працю без стереотипів.